Директорка заповідника Галина Драбонюк говорить, планують розширювати заповідну зону на 973 гектари задля збереження кількох наповнених цінними рослинними видами ділянок від розорювання. Це діляночки, які прилягають. До заповідника і є продовженням тих от степових балок цінних із дуже великим відсотком біорізноманіття. Багато видів і червоної книги, багато видів регіонального списку, багато видів міжнародних охоронних списків. Єланицький степ наразі займає площу 3010 тисячі гектарів. Галина Драбенюк каже, на території України залишилося всього 3% нерозореного степу. За словами директорки, заповідника недоторкані природні ділянки протидіють глобальним кліматичним змінам. На е, таких ділянках степових природних е, отримується е, карбон. Коли е, ділянки розорюються, це все рівняється в атмосферу. Е, також Покращується на прприродними ділянками гідрологічний режим. От в щільній цій дернині волога просочується і утримується дуже довго. Ділянки, які Галина Драбинюк просить приєднати до заповідника, відносяться до Новоодеської та Сухоєланицької громад. Новоодеська громада вже дала згоду на розширення заповідника за рахунок її території, каже новоодеський міський голова Олександр Поляков. Єланицький степ це територія, на якій зберігаються наші тварини, на якій зберігаються. Ну, рослини, рослини дикого степу, скажімо так, і такі речі потрібно берегти. Тому таке рішення було прийнято. Вважаю, воно виважене, і депутати прийняли правильне рішення. Сухоєланицька громада поки не підтримала проєкт по розширенню заповідної зони. Староста Антонівського старостинського округу Сухоєланицької громади Тетяна Ткаленко каже, з керівництвом Єланицького степу мали багато конфліктів, тому на громадському слуханні було прийнято рішення відмовити у розширенні. Навіть в цьому році був такий конфлікт. Пасіка заїхала на 20 метрів на території заповідника. З нашої сторони нема ніяких знаків, ну якби що. Територія виділена. Заїхали вони на 20 метрів, дзвонять, кажуть, Тетяна Степанівна, отак от і так вийшло. Ми заїхали. Ну, зв'язалася з керівництвом. Керівництво відповідно до не, хай виїжджають, тілешкою заїхали. Краснокнижні рослини там давляться чи що там відбувається. кажу, «Та це ж бджоли. Хай запиляють ваші краснокнижні рослини. Ні". Виписали штраф 51 гривню. Крім того, Тетяна Ткаленко каже, неможливим є і під'їзд громадян до своїх земельних ділянок. Керівництво єланицького степу не дозволяє проїжджати через територію заповідника, а інших шляхів заїзду немає. Та громада готова розглянути це питання ще раз за певних умов, каже староста. Таке рішення прийняла сільська рада. Рекомендувати керівництву природного заповідника Єланицький степ з метою ефективного та конструктивного вирішення питання щодо виділення територій під розширення заповідника взяти до уваги зауваження місцевих жителів щодо організації територій, забезпечення доступу до земельних ділянок приватної власності громадян, надати місцевим мешканцям обґрунтовані пропозиції щодо необхідності зміни цільового призначення земель та роз'яснення щодо режиму їх використання. Начальниця управління екології Миколаївської обласної військової адміністрації Олександра Єфименко в повідомленні зазначила, при розширенні заповідних зон землі вилучаються у їх власників та передаються у постійне користування заповіднику. Але для розширення Єленицького степу експертами було прийнято інше рішення. Групою науковців природоохоронців, які займаються питанням розширення заповідника, вирішено погоджувати з усіма громадами, щоб налагодити довгострокову перспективу. Погодження здійснюється шляхом офіційного листування, проведення нарад, консультацій дискусій. Погодження може тривати швидко або роками, іноді із залученням юристів. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.